Добрий вечір з інформаційною картиною дня у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску. Відтепер органи земельних ресурсів реєструють земельні ділянки, а право власності на них видає Укрдержреєстр. До 15 березня на Тернопільщині буде створено 20 пунктів тестування ЗНО. 16 лютого у Тернополі обіцяють влаштувати свято зими. На Кременеччині правоохоронці затримали злодія, переодягнутого в одяг священнослужителя. А тепер докладніше. IT-галузь нині найдинамічніша у світі. Утім, українські IT-спеціалісти все ще в нерівних умовах з іноземними колегами. Для успішного розвитку галузі уряд та народні депутати спільно розробили новий законопроект Податкового кодексу щодо індустрії програмної продукції. Він передбачає зниження ставки податку на доходи фізичних осіб до 5% та встановлення єдиного соціального внеску, що дорівнює двом мінімальним зарплатам. Представники IT-галузі переконані, високий рівень обов'язкових відрахувань до соціальних фондів та податкове навантаження не дозволяють українським IT-компаніям сповна використовувати свій потенціал. Однак саме інформаційна галузь здатна забезпечити зростання експертного потенціалу та сприяти змінам у структурі вітчизняної економіки. Поэтому вот эта программа, над которой мы сейчас работаем, я надеюсь, что буквально осталось там считанные дни до ее рассмотрения. Она предусматривает целый ряд таких возможностей, таких инструментов для активизации сегодняшнего состояния нашей экономики. И вот здесь IT-отрасль также должна, как наиболее перспективная, я считаю, отрасль, также должна в этой программе найти свое отражение. Зниження податкового навантаження на вітчизняний IT-бізнес сприятиме залученню іноземних інвестицій та привабить великі компанії реєструватися в Україні. А головне – дасть змогу створити нові робочі місця з конкурентноспроможною зарплатнею та гідними умовами праці, щоб кваліфіковані фахівці не тікали за кордон. В некоторых университетах мы боремся за студентов не столько между нами, локальными компаниями, присутствующими здесь в Украине, сколько с мировыми компаниями, такими как Siemens, Bosch, Google, за студентов, которые находятся в последней стадии своей подготовки. Чітка програма дій передбачає кількісне та якісне збільшення фахівців IT-галузі. Утім, послідовні та поетапні дії, за словами прем'єра, не розраховані на моментальний результат. Нині потрібно докласти максимальних зусиль, зменшити обсяг малоперспективних індустрій, а основну увагу сконцентрувати на прибутковій високотехнологічній IT-галузі. І до новин краю. З початку року у дію вступив закон про державний земельний кадастр, а відповідно нові правила оформлення прав на земельні ділянки. Також змінилася вартість послуг. Про ці та інші нововведення – далі у сюжеті. Відтепер органи земельних ресурсів реєструють земельні ділянки, а право власності на них, а також договори оренди видає Укрдержреєстр. Варто зазначити, що видача прав здійснюється лише після реєстрації землі у Державному земельному кадастрі. З початку року в управлінні прийняли понад 1000 жителів області. До функцій органів земельних ресурсів віднесено реєстрація земельних ділянок у Державному земельному кадастрі. Зокрема, державні реєстратори територіальних органів Держземагентства будуть здійснювати реєстрацію земельних ділянок, надаватимуть витяги, відкриватимуть поземельні книги, присвоюватимуть кадастрові номери земельним ділянкам. Також реєстратори будуть здійснювати реєстрацію обмежень у використанні земельних ділянок. Реєстрація земельних ділянок і видача витягів із Державного земельного кадастру – основні послуги, які надають в управлінні. Їх вартість з початку року знизилася. Якщо порівнювати за попередні роки, то в нас і реєстрація постановчих документів, реєстрація земельних ділянок відбувалася в комплексі, і вартість цих робіт складала 225 гривень. То на сьогоднішній день витяг з Державного земельного кадастру – 53 гривні, реєстрація земельної ділянки – 65, то можна зробити аналіз, що це послуги трошки
здешевшили. Ще одне нововведення – публічна кадастрова карта. Головна перевага її впровадження – швидкий доступ усіх громадян до інформації про земельні наділи, яка постійно оновлюється. Заявники і власники земельних ділянок, вони ще все ж таки звертаються в територіальні органи Держземагентства, оскільки до 1 січня 2013 року ми здійснювали реєстрацію прав на землю, видавали державні акти. Ну, на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, вже державні акти не видаватимуться, натомість органи державної реєстрації прав будуть видавати свідоцтва на право власності на нерухоме майно і витяги про реєстрацію прав. Серед переваг і можливість зворотнього зв'язку з користувачами, адже часто люди виявляють неточності, неправильні адресу чи прізвище. Про них можна повідомити, заповнивши електронну заявку на сайті управління zem.ua. Люди звертаються і повідомляють спеціалістів-реєстраторів про те, що відомості по цій земельній ділянці або не точні, або є якісь помилки, або взагалі не віднайдено. На сьогоднішній день по нашій області 68 громадян вже звернулося за такими роз'ясненнями. Значить, ми в оперативному порядку вирішуємо їх. Існують і неузгодження, які потребують вирішення у судовому порядку. Мережу пунктів тестування буде створено на Тернопільщині до 15 березня. Відповідне розпорядження підписав голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. В області діятиме 20 таких пунктів тестування. Як і щороку, на місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування та керівництво загальноосвітніх закладів покладено зобов'язання забезпечити належні умови проведення зовнішнього незалежного оцінювання, організувати якісну роботу цих пунктів. Справа в тому, що зовнішнє оцінювання – це справа державна, відповідно, держава виділяє певні кошти на його організацію і проведення. В області створюються щорічно пункти тестування, їх в цьому році плануємо близько 20. На Тернопільщині вже зареєстровано понад 3 тисячі охочих взяти участь у тестуванні. На даний момент триває реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Вона розпочалася 4 січня і буде тривати до 5 березня. Взяти участь у тестуванні зможуть тільки зареєстровані особи, зауважує Юрій Шайнюк. Майбутні учасники зовнішнього незалежного оцінювання зможуть зареєструватись самостійно, сформувавши комплект реєстраційних документів за допомогою спеціальної програми та відправивши реєстраційні документи поштою на адресу відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Стане розкриття зумисних вбивств та інших важких злочинів, скоєних у минулі роки, обговорили працівники правоохоронних органів області на міжвідомчій нараді. Сюжет – сектора зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. В обласному управлінні внутрішніх справ відбулася міжвідомча нарада правоохоронців області. На зібранні, у якому взяли участь співробітники обласної міліції, прокуратури та бюро судово-медичної експертизи, йшлося про стан справ із розкриття навмисних вбивств та інших важких злочинів, скоєних у минулі роки. Присутні обговорили актуальні питання взаємодії органів внутрішніх справ та прокуратури в умовах дії нового кримінально-процесуального кодексу. Прокурор області Геннадій Мовчан звернув увагу на те, що на Тернопільщині ще з 90-х років залишаються нерозкритими 34 навмисні вбивства. Досудове розслідування цих та інших важких злочинів відновлене, а відомості про них внесені до єдиного реєстру. Розкриття неочевидних злочинів потребує не тільки копіткої спільної праці правоохоронців, а й певного часу. Незважаючи на це, люди повинні бути впевнені, що ні один резонансний злочин не залишиться безкарним. Кожне вбивство – це виклик всьому суспільству. І якщо правоохоронна система не в змозі належним чином відповісти на цей виклик, то вона неефективна. Держава дає вам процесуальні можливості належним чином реагувати. Ви використовуєте ці можливості повною мірою. Начальник обласної міліції Віктор Сак розповів про напрацювання співробітників органів внутрішніх справ, перспективи розкриття вбивств, тяжких тілесних ушкоджень та інших злочинів минулих років. Щотижня керівництво обласної міліції проводить заслуховування стану досудового слідства та оперативно-розшукової діяльності у таких провадженнях. Присутні також обговорили актуальні питання застосування норм нового кримінально-процесуального кодексу.
До дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав обласна організація ветеранів та учасників миротворчих операцій організувала для школярів та студентів екскурсію у Тернопільську 11-ту окрему гвардійську артилерійську бригаду. Пістолети, гармати, кулемети та автомати – це не єдине, що побачили молоді люди на екскурсії. Юнаки із захопленням спостерігали за показовими виступами військових, розглядали зброю та намагались уявити себе солдатами. Хороше відчуття. Я особисто мілітаріст, так що дуже полюбляю зброю, все, що пов'язане з нею. Яка улюблена? СВД, звісно. Багато нового знаю сьогодні, я в цьому впевнений. Керівництво військової частини та організатори сподіваються, що такі екскурсії дозволять молодим людям визначитись у своїй майбутній професії та прийняти рішення на користь військової служби. Ми плануємо показати, організувати таку екскурсію на 4 навчальних місцях. Перше – це показ зброї, яка стоїть на озброєнні, в частності в нашій бригаді. Плануємо показати форму одягу, оснащення наших військовослужбовців. Плануємо показати побут, тобі ж умови проживання наших військовослужбовців, їх розпорядок дня. Плануємо показати кімнату бойової слави, наш музей. І відповідна четверта навчальна точка. В клубі військової частини ми покажемо фільм про нашу бригаду. Хочеться донести до кожної дитини, до кожного, як то кажеться, хлопця, дівчини, що таке є армія. І що воно таке значить? І як я то кажеться, є висказування таке, якщо ти не хочеш годувати свою і служити своїй армії, будеш годувати іншу армію. Солдат Віктор Грамалюк служить 10 місяців та рекомендує усім пройти військову службу задля виховування собі сильного характеру, дисципліни та мужності. Встаємо в 6-й годині, підйом, потім шикуємося всі на плацу, ранкова зарядка, ну, якщо сніг падає, то чистим сніг. Потім приходимо в розташування, прибираємо, все застеляємо. Після того бриємося, миємося. Потім проводиться ранковий огляд, оглядають там зовнішній вигляд. Потім шикуємося, йдемо на сніданок. Після сніданку вже заступаємо наряд. Ну, готуємося до заступання наряду, получаємо зброю. Потім після того йде інструктаж до бойового наряду. Потім розвід по місцях несення служби. А 15 лютого в парку Національного відродження Тернополя відбудеться мітинг-реквієм з нагоди 24-ї річниці виведення військ з Республіки Афганістан. Діти віком від 1 до 3 років частіше хворіють, ніж у старшому віці. Про це свідчить статистика. Що, окрім лікування, ставить малюків на ноги, знають наші кореспонденти. У Тернопільській міській комунальній дитячій лікарні протягом року лікують близько 6 тисяч пацієнтів. На сьогоднішній день в лікарні знаходиться більше 200 дітей. Ми їх забезпечимо харчуванням, медичною опікою і медичними препаратами. Ну, не скажу, що на всі 100%, але відсотки на 80% ми їх забезпечуємо. Кожна хвороба отруднює звичайний життєвий ритм дитини і батьків. Щоб допомогти подолати недугу, до хворих періодично навідуються не лише родичі, а й представники благодійних організацій та духовенства. До нас приходить благодійний фонд «Карітас» і лікарня була загалом дуже рада цьому візиту, оскільки була проявлена не тільки матеріальна якась допомога у вигляді подарунків. Більше було уваги на словах з підтримки та молитви. Тобто ми їм дуже вдячні і хотілося б окремо висловити подяку нашим лікарям лікуючим. Додаткова увага до хворої дитини є джерелом позитивних емоцій, і тому вони одужують швидше. Водночас окремі батьки схильні панікувати з приводу дитячих хвороб, кажуть лікарі. А от діти сприймають своє положення не так песимістично, як дорослі. До мене приходили однокласники, ну, приносили квіти, цукерки, фрукти приносили. Приходила моя троюрідна сестра з хлопцем. І я надіюся одужати, вже в п'ятницю мене мають виписати.
І ще така інформація. Гостра респіраторна вірусна інфекція у дітей раннього віку може проявлятися у вигляді кишкового розладу. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я. За словами медиків, такі випадки останнім часом не рідкість. Вони закликають батьків бути уважними до стану своїх дітей і радять не лікувати їх самостійно. А 16 лютого у Тернополі відзначать свято зими. Цьогоріч воно буде спрямоване на пропаганду здорового способу життя. Що цікавого побачать жителі міста, знають наші кореспонденти. У свято зими відбудеться фестиваль екстремальних зимових видів спорту. В основному це буде у нас могул фрістайл. Також буде, я думаю, новинка для тернополян – це сноукайт. Це своєрідний симбіоз сноуборду з використанням повітряного змія. Тобто сила інерції повітряного змія буде тягнути за собою спортсмена, який буде набирати швидкість на сноуборді на рівній поверхні і виїжджати на спеціально облаштовані фігури на озері, на спеціальному майданчику, і буде виконувати певні трюки. А на Тернопільському ставі пройдуть видовищні змагання. Один з місць локації – це буде від готелю «Тернопіль» до набережної гірки, які будуть використовуватися як для проведення по міського голови по моволу і сноуборду, і так само по екстремальним видам зимового спорту. Зокрема, переддень проведення змагань будуть облаштовані спеціальні конструкції, на яких спортсмени-екстремали будуть демонструвати свою майстерність. Проводитимуть майстер-клас зі сноукайту, репрезентацію спортивного інвентаря, який потрібен для цього виду спорту, показові виступи хокеїстів школи фігурного катання, учнів дитячої юнацької спортивної школи гірськолижного спорту. Планують започаткувати зимову озеряну, де кожен охочий зможе показати своє уміння їздити на лижах. На дитячих майданчиках громадські організації влаштують веселі призові старти для дітей, ігри та розваги. А ще охочі зможуть безкоштовно з висоти оглянути зимовий Тернопіль на аеростатах. З 12 до 1 це будуть для дітей на сцені розваги, різноманітні конкурси, призи. О 1 годині саме відкриття свята Дня зими. На сцені йде урочисте відкриття, там відбуваються проводи, вечорниці по-тернопільськи називаються, такі проводи зими з 13.00, і вся концертна програма буде йти до 18.00. Також творять містечко льодових скульптур від тернопільських митців і школярів. А на острові Закоханих зведуть головну льодову скульптуру. На подвір'ї замку народні майстри представлять свої роботи. І яке ж свято без торгівлі? Його гості зможуть придбати цікаві сувеніри і поласувати смачними стравами. Тернопільські правоохоронці затримали злодія церковного майна. Сюжет – сектора зв'язків з громадськістю УМВС України Тернопільській області. Вчинена на Кременеччині крадіжка дивує своєю нахабністю. Ще б пак, адже зловмисник зазіхнув на церковне майно. Пройди світа, який не лише обікрав храм, а образив почуття прихожан, оперативно затримали дільничні інспектори міліції. Шляхом розбиття бокового вікна проник у церкву, яка знаходиться на території заповіднику, так званої Божої гори, викрав звідти одяг священнослужителя, вийшов на територію Березької сільської ради та почав імітувати діяльність священнослужителя. Храми у невеликих населених пунктах зазвичай вдень зачинені. До того ж, більшість із них не обладнані сигналізацією. Цим і скористався зловмисник. В обідню пору, поки в церкві не було ні священика, ні парафіян, він непомітно розбив вікно та проник до культової споруди. Спершу зайшов у ризницю. Там переодягнувся в одяг настоятеля. Відтак відчув себе господарем у господньому домі. Далі знахабнів іще більше. Запалив свічки та почав відправляти службу Божу. Як пізніше розповідав сам зловмисник, хотів приміряти на себе роль священнослужителя.
Та й на цьому подвиги лиходія не завершилися. Не втримався перед спокусою поцупити декілька дрібничок та дріб'язок із церковної крамниці. Декілька образків, кухонний ніж, книжка на релігійну тематику, 5 літрів церковного вина, а ще 7 гривень, 10 російських рублів, 1 долар США та 11 тисяч білоруських рублів. Такою була здобич крадія. Із цим скарбом молодик покинув храм. Щоправда, священницького одягу так і не скинув. Заліз в храм, запалив лампадки і вдягнув церковну одежу, взяв пляшку вина і зійшов з Божої гори. Мене там знизу зловили і забрали міліцію. Церковне майно впізнав настоятель храму, тож зловмиснику не залишалось нічого іншого, окрім як зізнатись у скоєному. Подальшому відносно даного громадянина було порушено кримінальне провадження. З'ясувалося, що 20-річний житель села Великі Млинці уже мав неприємності із законом. Не уникнути їх і зараз. Зловмиснику інкримінують частину 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка, поєднана з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище. Вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу. Триває розслідування. Мудрих вчинків і розумних рішень зичить інформаційна служба «Вісте». Дякую, що були з нами і побачимось.